Вітаю усіх, хто приєднався до файного ранку. В ефірі черговий випуск новин. Не збиратися групами більше 10 осіб рекомендує комісія з питань запобігання інфекції в області, яка вчора збиралась на засідання. Повідомив заступник голови облдержадміністрації Арсен Марчишак. Він розповів, які ще обмеження радять запровадити. Комісією було прийнято рішення головам райдержадміністрації, міським головам, міст обласного значення, головам об'єднаних територіальних громад, керівникам суб'єктів господарювання, ми рекомендували комісію обмежити доступ до центрів обслуговування клієнтів, надавачів комунальних послуг та центрів надання адміністративних послуг, максимально перевести обслуговування клієнтів в онлайн-режим. Також рекомендували обмежити роботу закладів громадського харчування та торгівельно-розважальних центрів. Це не стосується аптек, автомобільних заправочних станцій та продуктових торговельних закладів. Також рекомендовано обмежити пересування населення на адміністративних територіях, запровадити дистанційний режим роботи працівників, переглянути режим роботи громадського транспорту та обмежити дозволені збори людей у групах до 10 осіб. Прийнято рішення про забезпечення здійснення виробничого лабораторного контролю за якістю питної води, централізованих джерел водопостачання, погодити графіки відбору проб та показники, за якими здійснюється дослідження з територіальними органами Держпродслужби. Також забезпечити запаси засобів для очистки дезінфекції води та на випадок аварійних ситуацій визначити резервні джерела водопостачання, способи та технічні можливості доставки питної води населенню. Чи дотримуватися рекомендацій вирішуватимуть органи місцевого самоврядування, каже Арсен Марчишак. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук розповів, як працюватимуть медичні заклади під час карантину. Дещо змінили алгоритм дій, тобто ми сьогодні залучаємо і наші регіональні центри, це опорні наші заклади, також районні лікарні, екстрену медичну допомогу для того, щоб максимально зменшити навантаження саме на роботу лікарні швидкої допомоги. Тому відпрацьований новий алгоритм дій, який дає можливість, скажімо так, проводити відповідні обстеження і надавати медичну допомогу нашим пацієнтам. Крім цього, заклади охорони здоров'я, ми рекомендуємо сьогодні зменшити прийом планову госпіталізацію хворих. Ми рекомендуємо також сьогодні обмежити кількість людей, які планово приймаються в поліклінічних закладах, в вузьких спеціалістів. Крім цього, ми сьогодні пропонуємо, ми розглядаємо різний напрямок розвитку подій, і ми сьогодні розглядаємо можливість всіх лікувальних закладів провести перепрофілізацію, щоб надати відповідну допомогу саме з хворим коронавірусним, гострим коронавірусним синдромом чи захворюванням. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19-ту годину на коронавірус захворіли 174 995 людей в понад 100 країнах світу. Від інфекції померло 6 706 осіб, видужали 77 658 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 24 747 людей. Там видужали 2 335 осіб, померли 1809. В Україні зафіксували 2 нових випадки захворювання на коронавірус, обидва в Чернівецькій області. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Загалом, за його словами, в Україні на сьогодні є 5 випадків COVID-19, 4 у Чернівецькій області, 1 у Житомирській. 71-річна жінка з Радомишля Житомирської області померла. 39-річний чернівчанин, у якого 3 березня виявили коронавірус, має негативний результат тесту на захворювання.
захворювання. За 2 доби в нього знову відберуть зразки. Якщо тест ще раз буде негативним, це означатиме, що він одужав, розповіла Суспільному заступниця голови Чернівецької облдержадміністрації Наталія Гусак. З початку року Центр громадського здоров'я України отримав 94 повідомлення про підозру на коронавірусну інфекцію. Загалом лабораторія центру дослідила понад 500 зразків, каже Віктор Ляшко. У 38 садочках Тернополя не працюють чергові групи тимчасового перебування дітей, повідомила начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. За її словами, карантин у дошкільних закладах триватиме до 3 квітня. Що роблять батьки, які не мають куди віддати дітей під час карантину, дізнавалася Світлана Лазорик. Це дитячий майданчик по вулиці Руській, 19. Тернополянка Ліда Шверида гуляє тут з 4-річною дочкою Мартою. Сьогодні дівчинка не пішла у садок, бо він зачинений на карантин. Ліда Шверида взяла на роботі тижневу відпустку. Вимушена відпустка. Ніби є батьки, все, але тяжко їм, бо вони вже не молоді. Дітей двоє, з ними сидіти. То вирішили так, що я поки тиждень беру відпустку, а потім вже якось будемо справлятися своїми силами. Вона сидить, грається ляльками, то трошечки в планшеті сидить, то трошечки вийшли погуляти, бо все-таки на свіже повітря треба виходити. Але стараємось уникати людних місць, он так, де поменше дітей, щоб менше контактувала. Ліда Шверида каже, що наступного тижня піде на роботу разом з дочкою. Працюю сервіс-менеджером у тернопільській філії ПАТ «Укртелеком». Робочий день з 9:30 до 5:30, ну і ще є 45 хвилин обідньої перерви, то щоб батькам було трошки легше, знову ж таки, бо їх двоє, то зранку буде йти зі мною на роботу чуть-чуть. Вона налюбить ходити, бо вона собі там, я її роздруковую, якісь розмальовочки вона сідає, малює, і так їй цікаво. То початку взяла, що штампує, то... Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, рішення про карантин прийняли 11 березня на засіданні техногенної комісії облдержадміністрації, щоб запобігти поширенню коронавірусу. З 12 березня зупинили навчання у садочках, школах, училищах та університетах, а також в закладах позашкільної освіти області, спортшколах та гуртках. 12 і 13 березня у садочках працювали чергові групи. У Тернополі в четвер їх відвідали 40% дітей, у п'ятницю – 30%, повідомила начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. За її словами, у Тернополі карантин триватиме до 3 квітня. Це всі новини випуску. У студії була Марія Котенко. Наступний дивіться уже о 8:30.